2 березня зранку відбулося засідання оперативного штабу реагування за участі міського голови Ольги Попенко, керівництва міста, всіх комунальних служб та служб критичної інфраструктури Прилуг. На засіданні був присутній представник Збройних сил України, який окреслив ситуацію із захистом регіону на сьогодні. Тут працюють військові підрозділи, в тому числі і моя частина приймає участь в обороні. Тобто ми не даємо їм змоги підійти до Прилуг. От. Велика групіровка працює навколо Прилуг. Знаєте, що вони йшли зі сторони Срібного, ми їх зупинили. Тепер вони там вошкаються вокруг колісників, колісників. Військові закликають мешканців Прилуччини допомагати Збройним силам України будь-якою інформацією про ворога. Якщо є можливість по окружним селам, якщо є знайомі, значить, создайте групу, желательно в сигналі або в якомусь іншому меседжері, ну, не вайбер, бажано не вайбер, в яку, щоб люди скидували, ну, не тільки надіжні люди, які можуть передавати якусь. Нас цікавить люба інформація про пересування любих засобів, кількість, де знаходяться, тобто, з якого населеного пункту там вийшли, чи на якій відстані від населення, ну, приблизно там на око. Ця інформація дуже допомагає бойовим підрозділам для того, щоб подавляти їх на місцях. Також на сьогодні дуже важливо дотримуватися комендантської години. Є комендантська година, щоб цивільні не їздили по городу зовсім. Після 18:00 ніхто нікуди не ходить, ніхто нікуди не їздить.